Ан юрію ну і що ж давайте на сам кінець про цей законопроєкт. Як почули від представника ради Української ради бізнесу в напрямку сільського господарства, ну він каже, що от позитив. Ще раз нагадаю: рада підприємців при кабінеті міністрів каже, не можна ухвалювати. Звісно, і будуть говорити різні зацікавлені особи будуть говорити про його там переваги, непереваги. Якщо що стосується аграрного сектору, то дійсно от пан Соколов... Він же ж представляє всю українську аграрну раду, яка об'єднує в принципі за великим рахунком великих платників податків, так звані агрохолдинги. Звісно, їм добре за допомогою податків, за допомогою фінансів, так би мовити, забрати з поля. Ті дрібні підприємства, які працюють в тіні. Д... так ребята, їх не вбивати треба. Ці дрібні підприємства, цих дрібних фермерів, їх треба легалізувати і допомагати їм. Mm -hmm. В усьому світі е, малий фермер отримує дотації, а не додаткові податки mm -hmm. для того, щоб він і далі не міг працювати. Чи нормальна ситуація, що е, цей фермер в тіні працює? Ні, не нормальна ситуація. Чи нормально, що зараз їх легалізують? А потім податками задушити, а землю передати назад агрохолдингам теж ненормальна ситуація. Ну, то тому знаєте, вага. тому дійсно просто що, як кажуть, точка зріння определяють місце сидіння. От в даному випадку ми от почули одну точку зору. Вона має місце бути, а вполне вона логічно, що всі мають сплачувати податки. Тільки давайте не забувати, що коли ми цю фразу говоримо, треба до. Дати, що держава має розібратись хто більше має платити, хто менше, а кому ще доплачують замість податків. Те саме стосується сьогодні. І видобувної промисловості уряд чомусь забуває дуже просту істину: підвищення податків приносить збільшення в казну в короткостроковому періоді. Так, після прийняття цього закону я впевнений, що десь, десь в якихось перших півроку ми будемо отримувати більше коштів. Далі почнеться колапс. Який ми на жаль будемо обговорювати в наступному році приблизно в цей період, пане Юрію, дуже дякую за розмову. Дякую вам. Пасибі, що завітали. Нагадаю, запитання дня звучить так: для кого і для яких.